У мене, як і завжди, слава Богу. І часу вже немає зовсім. Я хотів дещо більше сказати, але я з Гуком Іваном разом були, і цей Вася Савчук, про якого говорили теж, він там зі мною був, це мій був кращий друг. І коротко про себе. Я маю вже 74 роки, 75-й пішов. І виріс в сім'ї віруючих, бо батько був віруючий, мати. І дід по батькові, він навіть в 39-му році навчався в Гданську, в Польщі, на курсах біблійних. І розумна досить була людина, і ріс, як знаєте, я був особлива людина, чи хлопчик, тому що я завжди був позаду. Я ніколи не вперед не виходив, як і зараз. Знаєте, скромно собі, по-християнському проводив своє життя. І в 1979. У той час і молодь наша там возревнувала в церкві. Бог прохрестив Духом Святим за ознакою інших мов. У нас було в церкві пророцтво, було видіння, було істолкування. Церква була на своєму місці, горіла. У той час, у 19 років, отримав вістку в армію, я скорочую. І я не хотів із дому, тому щоб не тривожити батьків, в церкву пішов. Як Бог поведе далі. Попав в часть воїнську, інженерно-технічні війська, школа младшого состава. Ви знаєте, можна було вивчитися, прийти в кітелі сержантом, можливо, старшиною, але я дав Богу обіцянку: Господи, я тебе не підведу, я обіцяю тобі служити і клястися чимсь іншим, тим більше воювати я не збираюся, як інші. І далі, так я сказав там у тій часті, деякий час мене протримали, після визвали, приїхав, як завжди, слідуватель, і через деякий час направили в військовий трибунал, судив мене військовий трибунал. Ну, це, там, знаєте, нема защити, нема нікого. Що скаже той старший, так і буде. Ну, дещо він там запитав, але подивився на мене. І не знаю, можливо, Бог і щось йому підказав. Тому що в мене була стаття 3.7, від 3 до 7, і виніс вирок 3 роки ІТР общого режиму, ісправительна трудова колонія общого режиму. І Житомирська тюрма, Дніпропетровська тюрма, Херсонська тюрма. Знаєте, в тюрмі дуже прекрасно, тому що нікуди не підеш, я дивлюся, молодь десь. Батьки там, а вони туди йдуть, як кажуть, там десь ховаються, а там нікуди ти не вийдеш, тому що грати і так далі. Кормять добре, не поправишся, а так будеш жити собі, знаєте, і свободно будеш вільно ходити, як в тюрмі. І після
направили в Херсон, із херсонської тюрми, прийшли на покупателі, як завжди, і забрали посілок Солнечний. Знаєте, посілок Солнечний. Прекрасний посілок, паяю за 1770. Ось. Ну, в лагері брати розказували, як теж прекрасно, як казав хто-то Іван, камиші. Осінню на камишах треба їх там різати, знаю, що вони з їх робили. І кар'єр. Добре приходила осінь і на обор помідори, огірки, там, наче все це вже було життя. І Бог не оставляв моїх братів, які були зі мною там. Не тільки Вася був там, і був і Толік теж з Волинської області. І були ще Вітя, не пам'ятаю як. Після вже 80-х роках появились брати за Слово Боже. Старіші брати, просвітера, проповідники. Можливо, хто знає, Іван Пальшевський. Це, мабуть, Ровенська область, щось, чомусь сином його старшим, мабуть, Павлік звати. І ось так проводили ми своє життя. Після, вже в кінці свого сроку, я познайомився з братом Іваном Гуком. Знаєте, як співали, молились, як і брати розказували. Але я сказав, що я скорочую, тому що брати вже багато сказали. Оці старші брати, які переді мною двох говорили, чи трьох говорили, вони принесли дуже багато, тому що ну, я в теплому краї, Херсонська область, не холодно, тепло, сиро, але ось так провів я своє життя, повернувся додому, в свою церкву. Звісно, дякував Богу завжди, що Він мене охороняв. Допомагав, як і сьогодні. До цього часу Бог допомагає. Ось, і знаєте, я сміливо можу, як кажуть, подивитися, як так, Ісусу Христу в вічі, сказати, Боже, я тебе не підвів. Ось, я виконав те, що повинен був виконати. І сьогодні я знаходжусь в цій церкві серед вас. Я радий, мої всі діти, майже одна дочка поїхала назад. Ми всі тут разом молимося, якось допомагаємо один одного, заботимося один за одного. Маємо прекрасних процвітерів. Ось і, знаєте, живемо усім своїм життям. І я скажу для молоді. Ви знаєте, ви ще, можливо, декілька. Ви молоді, ваш, як кажуть, розум в силі. Учіть Слово Боже. Як ми колись вчили, як були ще отроками, юношами у церкві, розказували. Я навіть пам'ятаю, до сих пор вивчив той сліпорожденний. От за чим по морю Галілеї там. І я колись розказав його, але в нас часу немає, в нас все весь час загружено. Ви знаєте, я навіть хочу, Павло, апостол каже, знаєте, що Павло каже, ви, люди розумні, охотно терпіть нерозумних. Він так про себе сказав, щоб вони потерпіли його, як каже, як ноги хваляться по плоті, то я похвалюсь. Немає часу, ви можете прочитати. Скільки він переніс свого часу? От читайте 11 главу, там з 20-го і так далі. Це для мене девіз. Я хотів би таким людям подражати, героям віри. 11 глава, там йде про героїв віри, і я їм на пам'ять знаю. На пам'ять. І знаєте, старіші люди, вони ну, не так спять, як ці молоді. Можливо, то, що ніде не працюю, як кажуть, але вночі просипаюся.
І деколи час лижу. Але секрет я вам розкажу. Ну, щоб, значить, якось заснути вже, от я беру главу і на пам'ять її цитую. І незамітно засинаю. Це Євреїм 11:35. Там пише, «Іные же замучені були, де прийняв освобождення, дабы получить лучшее воскресіння». Іные испытали поргання, побої, узи, темницу. Були побуваємо камнями, перепіливаємо, подвергаємо питки, умирали от меча, скитались в мелотях і козьих кожах, терпя недостатки, скорби, озоблення. І тут цей вірш. Те, котрих весь мир не був достоїн, скитались по пустиням, по горам, по піщирам і у щелях землі. І два останніх. І по ущельям землі. Ось ті, як він каже, і повествовані о вірі, не отримали обіцяного, тому що Бог предусмотрел у нас нечто лучшее, дабы вони не без нас досягли совершенства. Хай Господь благословить всіх вас, слухачів, що ви витерпіли нас. Ось, і брати багато хотіли ще говорити, але час обмежений. Хай Богу буде слава, брат Іван закінчить, може більше скаже.